Робочий тиждень почався зі значного пожвавлення на вулицях Коростеня. Такою є реакція мешканців на послаблення карантинних заходів, а саме відкриття багатьох закладів, яким було заборонено працювати майже 2 місяці. Серед них, наприклад, перукарні. З роботи взагалі дуже важко і тяжко, і морально, і фінансово. Ну, більше, мабуть, морально. Не було цього взагалі такого. Вже позростали. Хотілося привести себе в порядок, нормально виглядати, тому що погода відповідна. Весна. Весна, так. Відчинили свої двері крамниці. Актуально для початку теплого сезону, актуально для людей, які декілька місяців провели без доходу. Ми сиділи на карантині, продажів не було, а їсти хочеться. Тому, будь ласка, ласкаво просимо, заходьте до нас. У нас приїхали нові кросівки, нове взуття. Тому вдягнутися можна від 35-го і до 49-го розміру. Закладам харчування дозволили відкрити літні майданчики. Під час карантину деякі кафе і ресторани були зачинені, деякі працювали на винос. Від сьогодні роботи буде більше у будь-якому разі. Сумували за роботою? Так, дуже. І сьогодні вийшли перший день на роботу і дуже раді цьому. Але є і вимоги. Обов'язкові засоби індивідуального захисту, рукавички, маски, також антисептики, оброблюємо контактні поверхні, все як потрібно. Найкращий шопінг на базарі. Як би дивно це не звучало. Відкриття ринків чекали з нетерпінням. Ось як тут все працює. Доброго дня. Тепер на ринок за новими правилами, так? Так. Міряєте температуру? Так. Міряємо антисептик у нас є. Скільки у мене? 36,1 у вас. Маловато. Ну, не знаю. Багато людей сьогодні було на ринку? Трошки бігають, да, трошки біжать, так напливом. Угу. Біжать, нема вроді, тоді знову набігли. А ви встигаєте? Ну, стараємося ось, тому що у нас там стоїть, теж на тихо. У нас двоє воріт відкрито, тут і там. Там стоїмо і тут стоїмо. Так міняємося трошки. А як підприємці, як продавці, раді, що запрацював ринок? Дуже раді, так. Да. Вони вже ждали цього дуже довго. Каже, о, наконець-то. Ну, кажу, дай Боже, щоб було все добре. А відвідувачі дисципліновані? Ну, це я вже з відвідувачами говорила, то ви знаєте, що йдуть, ніхто нічого не проти немає цього, всі дають руку там, все, як треба. Серед нового ми звернули увагу на наявність таких захисних плівок між продавцем та покупцями. Робочі місця активно обробляються. Доместос, білизна йде вход. Ви все дезінфікуєте? Як завжди. 2 місяці ви просиділи вдома? Вдома? А де ж? Без будь-якого прибутку. Де його взяти? Звісно. Сьогодні як зустрічалися з колегами, з постійними відвідувачами? Вже скучили всі. Здравствуйте. Вже скучили всі. Звісно. Дуже чекав, 2 місяці чекав. Я вже не знав, що робити вдома. Горілку пив, зарядку робив, все робив. А дочекався нарешті. До ринку прийшов. Ось треба куртку, бо голодання йде, треба куртку потримувати. У перший день роботи кооперативного ринку перевіряли дотримання вимог відповідні служби. Вердикт такий. Є невеликі недоліки щодо встановлення захисних екранів, а так ринок готовий до праці. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до підприємців, що ми разом робимо з вами загальну справу. І щоб в нас було порозуміння, бо тому що відкривати ринок дуже тяжко, закривати дуже просто. Ви знаєте, що в тій станції всі ці моменти, у нас є співпраця. Я думаю, що ми всі разом зробимо все, щоб в умовах сьогодення, в умовах карантину, пандемії і на виконання всіх вимог головного санітарного лікаря ринок працював. На ринку відчинені 2 входи, де проводиться температурний скринінг та пропонують людям скористатись антисептиками. Кожні 3 години – дезінфекція, прибирання. Щоденно генеральне прибирання, розповів директор ринку і пообіцяв вирішити питання відсутності захисних екранів до кінця робочого дня. Що ж до решти карантинних обмежень, не працює громадський транспорт, розважальні заклади, наприклад, кінотеатр. Під забороною діяльність дитячих закладів. Про повернення учнів до шкіл цього навчального року мова не йде. Ні останнього дзвоника, ні випуску у 2020 році не передбачається. Привіт! Привіт! Як тебе звати? Денис. Денис, ти вже за школою засумував? Трошки так. Да. Пам'ятаєш свій останній день у школі? Ні. Вже й не пам'ятаєш? Так, не пам'ятаю. Чим займаєшся на карантині?
граю в лего на планшеті, іноді виходжу погуляти. Але я чула, що у вас навчання продовжується. Так, онлайн. Онлайн важко вчитись? Трошки так. Да. А за вчителькою засумував? Так. А за друзями? Так. А за ким саме? За всіми. Будемо надіяти, що вже, може, дасть Бог, 1 вересня підемо до школи. Послабленням карантину не могли не скористатись і ми. Тому залюбки поспілкувалися з користенцями, які 12 травня вийшли з дому по справах. Вже встигли скористатися якимись перевагами сьогоднішнього послаблення? Ми ось якраз йдемо купити квіти. Квіти? На базар можете сходити? Можемо. Сьогодні вже трошки таке послаблення карантину. Ну, так. Да. Відчули? Відчули. Тільки що порвалась у мене маска, то я її зняла. А так от ношу ще. Всього вам вже вистачає? Ще не всього. Чого не вистачає, скажіть? Роботи не вистачає. Не пускаючи на роботу. А де ви працюєте? В ресторані. А ви за роботою сумували? Звісно, сумували. Чим займались на карантині? Чем ждали, когда нас уже выпустят, можно уже, чтобы было торговать, люди ждут, и мы хотим поработать. Ви куди зібрались сьогодні? По магазинам, які відчинились, чи на ринок? Це ж два мозика взяв. Природа, свіжий воздух і радісні, веселіше жити так стало. Вже куди сходили, в які заклади ще відчинили? Нікуди. Нікуди. Поки тільки от цвіточки. Ага. Все. Може, і не потрібно вам? Потрібне. В принципі, ніякого карантину не має бути. Тому що все це надумане. Звичайно, така хвороба є, але я констатую той факт, що дуже багато приписки. Послаблення карантину. Підтримуєте відкриття базару? Да, підтримую, бо дуже важко без базару, без продуктів. Таких тут дешевше і вибереш сам. Ви вже сходили, скупилися? Трошки, так. Да. Половину скупилися, ще будемо трошки. І ще прийдете? Так. Чи підтримуєте послаблення карантину, відчинення ринку? Чекали на це? Чекали дуже. Дуже чекали, бо вже, чесно сказати, надоїв цей карантин. Так. Але не треба, щоб люди хворіли, щоб всі були живі і здорові. Все пережито, все буде добре. Маємо підсумувати. Послаблення – це не завершення. На сьогоднішній день у Коростені близько сотні хворих на коронавірус. Причин розслаблятись немає. Тому дистанція, маски та санітайзери все ще актуальні.